Вопрос для меня, вот как вы это понимаете, на что Холокост для Украины? Холокост для України. України. Холокост для України – це втрата 1,5 мільйонів людей, наших людей, які жили вирвані з корінням, з нашого. От ти сидів з людиною за одною партою, ходив там на роботу, і в якийсь день цих людей насильно вирвали з твого життя, з життя і з історії України, з історії. Оце Холокост для України. Це 1,5 миллиона таких историй. Это страшенно трагично. Это еще, наверное, уничтоженный целый мир, потому что в Киеве, кажется, все четвертый киевлянин до войны был евреем, в Одессе, мне кажется, еще больше. И если взять Польшу нынешнюю, она отличается сильно от той Польши, что была до войны, ну просто потому что целые города, где была еврейская культура, их просто нет. Ну, це знищення 1,5 мільйонів світів. Тому що можна говорити про втрату штетлів, але насправді там не так уже багато було штетлів, бо радянська влада сама їх вже почистила. Було дійсно міста і райони переважно заселені євреями. Але все одно на той час вже багато євреїв, вони були асимільовані в радянській оцій матриці. Да? І в великих містах переважно єврейське населення жило Ну, это как в Германии. Многие же евреи считали до войны, после Первой мировой, что они уже стали частью германской нации, и все будет хорошо. Тут було і так, як в Німеччині, і на Заході, там, наприклад, в Галичині і так далі, були дійсно компактні. Тобто ми мали і ті історії, ми втратили і той світ, і ці світ. Фактично 1,5 мільйона світів, і плюс цілу культуру. Скільки знищено синагог, скільки знищено вуличок, мова, історія міст просто зникла.